Компанія «Криворіжгаз» стає ближчою до маленьких криворіжців. Від прописних істин до більш зручного та зрозумілого сприйняття. Так у компанії дали старт сучасним урокам газової грамотності. Її почали викладати для учнів молодшого шкільного віку у формі інтерактивних занять. З сентября прошлого года нами проводились интерактивные занятия в школах нашего города для учеников младших классов. Занятия отличались тем, что их проводил герой нашей компании «Супергаз». Получив позитивные результаты и отзывы, в ПАО «Криворіжгаз» задумались над проектом для более старшего возраста деток. Черговий соціальний проєкт отримав назву «Газон Хаб». У теплиці для росту та самопізнання вже побували перші відвідувачі. Спрошу у молодого чоловіка, газон – це? Отличный ответ. Проект направлен на раскрытие и совершенствование талантов наших детей, формирование социальной активности и ответственности подрастающего поколения, их полезного и приятного времяпровождения. Это не первый и далеко не последний проект нашей компании, которая социально ориентирована как внутри коллектива, так и за ее пределами. Соціальний проєкт розрахований на підлітків. Для них працівники «Криворіжгазу» приготували чимало цікавого. Запевняють, інформація, яку почують і побачать, буде корисною для кожного і знадобиться у житті. Про графік зустрічей у новому форматі можна буде дізнатися на сторінці компанії у Фейсбук. До співпраці запрошують також керівників шкіл. Проєкт «Газон Хаб» працюватиме раз на місяць у неділю в центрі обслуговування клієнтів по вулиці Віталія Матусевича, 2А. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день.